Наша Яна Танчак у середмісті столиці, яка пережила зранку атаку дронів, вона зараз знову має можливість доєднатися до ефіру, до нашого ефіру, має нову інформацію. Яна, я знову радий тебе бачити. Розкажи, будь ласка, яку маєш нову інформацію? Так, Саша, вітаю ще раз. Ну, дозволили журналістам підійти ближче до зруйнованого будинку. Зараз оператор покаже і тобі, і всім нашим глядачам, всій Україні, що на що перетворив дрон камікадзе цей житловий будинок. Це не який там небудь об'єкт критичної інфраструктури чи ще щось таке. Це просто житловий чотирьохповерховий будинок. Це центральна частина міста, історичний будинок. Тут просто знаходилися люди. Відомо про одного загиблого, 18 людей врятували з-під завалів. Також ще залишаються під завалами люди. Буквально кілька хвилин тому з третього поверху дістали жінку. Ось можете бачити, зараз працюють рятувальники, розбирають всі завали, працюють пожежні машини, дуже багато медиків. Ось представники Офісу Президента зараз тут знаходяться. Міський голова Віталій Кличко також перебуває на місці події. Також міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Дуже багато журналістів і всі шоковані тим, що сталося тут, називається не чим інакше, як це тероризм. Ну, тривають тут ще роботи і будуть тривати, напевно, ще не один день. Саша. Яна, дякую тобі за твою роботу і за цю свіжу інформацію. Дякую тобі. Це була наша кореспондентка Яна Танчак про наслідки атаки дроном камікадзе по Києву.